Хай, з вами знову я Майя. Перше, що я хочу вам показати, це наш готель. Де ми зараз, що ми зараз, розкажу вам трошки пізніше. Ось це наш готель. Ось це наша квартира. Там є басейн, до якого я навіть підходити не буду. Ось такий наш готель. Ось так от. Зараз ми йдемо на море. Так, ми на морі. Може, дехто з моїх однокласників дивиться це відео, тому знає, де я. Які треба брати документи, щоб попасти в Болгарію на границях у Болгарії і Румунії. Перше, це, як не дивно, має бути біометричний паспорт. Про нього я нічого не скажу. А друге, це треба мати медичну страховку і страховку від коронавірусу. І так, уже і таке є. Ми забронювали готель. Ми забронювали готель, щоб нас пропустили, тому що без заброньованого готеля нас просто не пропустили. І, до речі, ми зараз у Болгарії, у місті Біала, а ми забронювали готель у місті Варна. Четверте, треба обов'язково застрахувати свій автомобіль і мати зелену карту. І п'яте, щоб вас пропустили в Біалу, потрібно переїжджати, їхати на границі у місті Русу. А щоб попасти у місто Русу, треба приїжджати в міст, який платний. Ось, і є ще шосте. Щоб ви попали на ось це море, потрібно всього нічого поставити лайк і підписатися на мій канал.